Такі старі черевики Atomic вже своє відслужили і готуються до утилізації. Але вирішив зняти фіксатор цей і можна його використовувати будь-де. І розкрутивши ось цю частину, де є в нас сенсор, саме датчик RECCO Avalanche Rescue System. Ось так вона розкручена, і що ж знаходиться під нею? Під нею знаходиться ось така антенна із маленьким транзистором. Це є пасивна антенна, її не треба ні вмикати-вимикати, і ось така в мене навіть є на одязі. Так як ця система на гірськолижних курортах Європи розповсюджена, і рятувальники мають прилади для виявлення потерпілих таких, наприклад, після сходу лавини. Але сама система не, в інструкції вказано, що вона не гарантує вам нічого, простіше кажучи, а єдине, що вас зможуть швидше знайти. Зараз покажу інструкцію. Ось такі атоміки. Система регулювання є. І от саме зазначається система RECCO. Що вона не попереджає вас про лавини. І що все знаходиться в ваших руках. Такий передатчик можна приклеїти, наприклад, на шолом, на пришити в одяг кинути, або в штани. До палки можна теж всередину вставити. І до черевиків інших, які, наприклад, не мають цієї системи RECCO. Ось таку антенку можна.